Дмитрівка, напівзруйноване село на Бородянщині, пережило тритижневу окупацію в березні минулого року. В День пам'яті захисників України тут відкрили монумент 26 загиблим військовим, які зупинили рашистську навалу на Київ та Житомир. Війна забрала мене не тільки чоловіка, кому, а й забрала родину. Родину ту, яка залишилась тут, в Дмитрівці. Я теж військова, і цих хлопців, які зображені на стелі героїв, я знала їх особисто. Я знала, які вони відважні, героїчні, які вони веселі і які в них були плани на життя. На відкриття пам'ятника в Бородянську громаду з'їхались рідні героїв з усієї України. Тут, на цьому місці, загинули справжні патріоти з різних куточків України – Хмельниччини, Харківщини, Луганщини, Рівненщини, Тернопільщини. З нашої громади тут загинуло троє хлопців, тут їх чекала засідка. Тут відбувся бій, який тривав кілька днів, за словами очевидців. На жаль, наші хлопці не мали вигідних позицій. Даніїл Мельник, родом з Житомиру, боєць 14-ї окремої механізованої бригади, якому дивом вдалося вижити у тому пекельному бої під Дмитрівкою. Втратив обидві ноги. Кисть. Хлопцю 20 років. Місцеві ставляться до нього як до рідного сина. Все буде добре. Все в житті буде добре. І головне, не падай нікого духом. Тримайся. Будь мужиком, все буде добре. Перемога за нами. Брат. Ви себе головне бережіть. Потрапили в дуже сильне кругове оточення. Вели вогонь з усього, що було, старалися відбитися. Я отримав поранення, отримав декілька контузій, осколкові поранення, в ноги, в тіло, ліву кисть я втратив, мені відбило один палець на руці. Дві доби, втрачаючи свідомість, ховався в сараї, де відморозив ноги, потім полон. Даніл згадує, як його вивезли в Білорусь та яку, так би мовити, медичну допомогу там надали. Кололи анестезію, я відключився, прокинувся, мені нічого не зробили, тільки декілька швів там наклали на осколкові поранення, кисть, яка була перебита, так і лишилося. Одразу після цього, це десь, мабуть, 2 години, що я побув в якомусь лікувальному закладі, мене відправили в підвал. І я там 3 тижні пробув. Даніїл мріяв стати військовим. Освіту отримав у Львівській академії сухопутних військ. Зараз вчиться впевнено триматися на протезах. Мріє залишитися в військовому строю. Дуже хотів би повернутися на службу. Зараз працюю у 2 проєктах. Це проєкт по навчанню військових і по адаптації в цивільне життя. Тіла 26 загиблих побратимів Даніїла місцеві ховали під обстрілами. Бачите, поля до сих пор стоять ще до кінця не розміновані. Це був тяжкий труд, але дякуючи місцевим, всіх знайшли, всіх упізнали і перепохоронили їх на своїй батьківщині. У Дмитрівку з евакуації повернулись майже всі жителі. Село потроху відбудовується. Щоправда, роботи тут ще дуже багато. Взагалі було 256 пошкоджень. Із 256 пошкоджень 56 будинків зазнали повна руйнація до фундамента. Проходьте, будь ласка. Дмитрівчанам допомагають всім світом. Благодійники з міжнародних фондів ставлять місцевим ось такі модульні будинки разом із ліжками, холодильником, пічкою, плитою, бойлером. А хтось вже став учасником державної програми з будівництва повноцінного житла на місці вщент зруйнованого. Та всі тут пам'ятатимуть тих, хто віддавав та віддає своє життя заради життя. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».